юстиції. Пишете заяву на... Міністр юстиції цим питанням не займається. Добре, хто вас призначав сюди? Мене призначала Верховна Рада. Верховна Рада вас призначала. Значить, на Верховну Раду тоді пишете. Не буду писати заяву. Ви не будете писати заяву? Не буду, тому що я сказав, у четвер має прийняти Верховна Рада, закон відповідний. Буде закон, я буду діяти. Зразу не пишіть заяву, не розказуйте. Я вам сказав. Зразу дзвонимо заступнику чи якому голові Верховної Ради. Є така. Хорошо, добре, нема проблем. Тоді, значить, розказуємо тоді ваше подальше життя. Значить, зараз буде весь компромат, який не на вас, буде в засобах масової інформації. Весь, причому весь. Від ваших суть, кришувань і пішло, і поїхало. Все буде зараз у засобах масової інформації, а потім пеняйте на себе. Ми вам кажемо на добру волю. Будь ласка, зробіть це раніше, ніж ми будемо вимагати, так би мовити, більш легітимними і більш законними шляхами. Я напишу заяву, буде закон, пишу заяву і буде. Зараз часи такі, що не будуть ніхто чекати, зробити ті закони. Ми зміни в Україні, то не буде чекати тих законів, кожен день треба чекати, чекати. Не ми маємо заходити сюди. А я ж не працюю. Та ви ж напрацювали за стільки, що вже краєте. Ви маєте самі бути зацікавлені у процедурі люстрації, у поверненні поваги до суду.